Мої вітання, друзі! Наближається зима, а це означає наступне, що найближчим часом відбудуться великі зміни для українців, які працюють за кордоном. Про те, які зміни варто очікувати та до чого готуватись, я вам зараз розповім. А ви тим часом підпишіться на канал, тому що в наступних відео я вам покажу, як працюють наші працівники у Варшаві та поблизу. І ця інформація буде дуже корисною для тих, хто вже в пошуках роботи або збирається змінити її. Отже, розпочинаємо. Перше, про що я хочу наголосити, це про таку річ, як сезонність. Зараз багато робіт в Польщі мають свою сезонність, наприклад, поштові склади. Вони зараз будуть мати максимальну потужність по завантаженості, а вже із кінця грудня, січня розпочнуться масові звільнення. Така ж сама ситуація може бути і на різних фабриках та заводах, які виготовляють різну продукцію. Наприклад, шоколадні фабрики. Зараз деякі з них починають працювати на максимум, щоб виготовити безліч виробів на новорічні свята. А коли об'єми виробництва зменшаться, то вони також можуть звільнити 50-60% працівників. Заводів, складів та підприємств є десятки тисяч в Польщі. І про кожний з них, звісно, я не можу розповісти у відео. Але якщо ви хочете перевірити своє місце роботи та дізнатись, чи не передбачається там масових звільнень, то напишіть нам в Instagram, і я разом із колегами перевірю ваш завод по аналізу минулих років та скажемо вам, чи є там сезонність. А якщо ви дізнались, що на вашому заводі найближчим часом розпочнуться такі звільнення, і ви не впевнені, що вас залишать, або навіть знаєте, що попадете під скорочення, то в описі під цим відео заповніть коротку форму, і я вам зателефоную особисто та підберу кращий варіант праці, ніж ви маєте зараз. З вами був Іван Нечіпорчук, і я розповідаю всю правду про життя та роботу за кордоном.